милості Божої, царство небесного і прощенників Христа, безсмертного царя і Бога нашого просимо. Прощатися з 32-річним воїном Михайлом Кравчуком прийшли його близькі та рідні. Востаннє з Михайлом, каже його колега по цивільній роботі Олена, спілкувалася за два дні до його загибелі. 6 числа ввечері зателефонував, казав, що йде на позицію. Нічого він не говорив, все добре. Разом з Михайлом працювала 4 роки, розповідає Олена. На фірмі він працює більше 7 років. Ну, тільки гарні слова і гарні спогади про нього. В будь-якій ситуації, в будь-якій. З якою б до нього не звернутися, він завжди душа компанії. Будь то в робочі моменти, будь то в свята, будь то в будні. Завжди знаходив спільну мову в будь-якій ситуації, будь то з чужими людьми, будь то зі своїми співробітниками, з колегами по роботі. Мобілізували Михайла до лав ЗСУ у вересні 2023-го, говорить Олена. Воював на посаді солдата мінометного розрахунку. Він проходив навчання на Житомирщині, потім десь в кінці жовтня його забрали на запорізький напрямок і на початку листопада його забрали на Авдіївський напрямок. Був оптимістом, розповідає Олена. З посмішкою, з радістю, я тут за вас всіх, я спина. Тримайтеся, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. А вже далі все добре, все гаразд. І ми якраз 9 числа зібралися, щоб відправити йому якусь посилку після Нового року. Вже не було кому відправляти. Жінка каже, з рідних у Михайла лише старший брат. Він сирота, він жив в дитячому будинку. Батьків в нього немає. За словами Олени, загинув Михайло Кравчук поблизу села Новоколинове на Донеччині. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.